На Перечинщині в селі Турі-Еремета на горі Могореча ростуть унікальні сосни веймута. Для того, щоб виміряти їхній діаметр, іноді знадобляться троє осіб. Саме така кількість необхідна, щоб її охопити. Сосни веймута, дерева родини соснових, походять з Північної Америки і досягають 75 метрів у висоту. У Європі на початку 18 століття їх завіз лорд Веймут. Власне, від його прізвища і походить назва. Ці веймутові сосни, вони унікальні тим, що більше в Європі таких немає великих. Це найвищі веймутові сосни в Європі. Середня висота десь буде 50 метрів. Найнижчі – 40 метрів, багато – по 55 метрів. Також три екземпляри перевищують висоту 60 метрів. Найвища сосна, вона має висоту 65 метрів. Вона найменована «стратосферний гігант». Дмитро разом з батьком промаркували до них маршрут. Кожне дерево має свою назву. Їх винахідливий учень запозичив з американського парку, де зростають найбільше дерева світу. Протяжність маршруту приблизно 400 метрів, якщо всі сосни обійти. Ну, близько 2 годин можна все гарно обійти. Також ми все самі облаштували, таблички встановили самі. Дерева дуже високі, широкі в діаметрі, і виміряти їх непросто. Але Дмитру це вдалося. Окружність рулеткою ми вимірювали біля землі, але можна вимірювати на висоті 1,30 м на грудях. Висоту ми вимірювали за допомогою знаходження прямого кута 45 градусів. Тобто я зробив такий, так би мовити, прилад, що так ставиться рівно. І він показує кут прямий 45 градусів. Я знаходив місце, де видно вершину під кутом 45 градусів, і цю відстань вже на землі вимірював рулеткою. Після кількох публікацій в мережі соснами зацікавилися науковці з Німеччини. На одному з сайтів, де публікують найбільше дерева, вони побачили інформацію про місцеві сосни і тепер готують експедицію на Закарпаття. Наші сосни, і вони дуже зацікавилися, хочуть виміряти ці дерева лазером. Це вимірює точності до сантиметра. І, можливо, влітку приїдуть. Погодьтеся, що в час гаджетів, коли більшість дітей воліють сидіти вдома в соцмережах чи комп'ютерних іграх, захоплення Дмитра дуже незвичне. Інтерес до дерев він проявляє з дитинства. Це проявилося і в домашньому саду. Там він облаштував для себе невеличкий дендропарк. Спершу висадив декілька звичайних сосен, проти з лісу викопали декілька веймутових. Потім вже почав досаджувати різні екзотичні види. Там секвоя дендрон, кедрові сосни, сербська ялиця. Ялівців багато ми висадили, також чорна сосна австрійська. Ну, всі хвойні види всі тут зростають. Тож не дивно, що своє майбутнє юний ботанік планує пов'язати з лісовою сферою.